Христос Воскрес! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх у ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету. І моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти Святе Письмо. Сьогодні я хочу поговорити про два тексти. Один з першої книги Самуїла, з 19 глави, 13 вірша, а інший з книги «Буття». І в обох текстах йдеться про те, що, незважаючи на те, що і патріархи, і перші царі Ізраїлю, очевидно, були відкриті на діяння єдиного Бога, який багаторазово відкривався їм, ми все ж таки читаємо про те, що їхні дружини все ж таки вдавалися до ідолопоклонства. Більше того, виглядає, що і Міхаль, дружина Давида, і Рахель, дружина Якова, зберігали вдома домашніх божків, що, очевидно, може доволі сильно дивувати читачів Старого Завіту, коли вони бачать, що їхні чоловіки, очевидно, вже тривалий час мали якийсь особистий зв'язок з єдиним Богом, йому служили, для нього жили і так далі. Перший текст в першій книзі Самуїла, 19 главі, 13 вірші, говорить наступне. «Міхаль же взяла домашнього божка і поклала його в ліжко, а в головах його поклала козячу шкуру і прикрила одежею ліжко». Про що тут йде мова? Мова йде про те, що Саул продовжує ненавидіти Давида. І його ненависть зростає кожного разу, як Давид робить, скажімо, якийсь геройський вчинок. Перед тим він захистив свій народ черговий раз від навали філістимлян. І це викликає заздрість, ненависть Саула. Він хоче знищити Давида і посилає своїх слуг, щоб вбили Давида. А Давид натомість втікає з допомогою Міхаль до Самуїла. А Міхаль каже, що Давид є хворий, кладе в ліжко ідола, такого домашнього божка, прикриває його одежею це ліжко, в головах кладе козячу шкуру, як ми чуємо. І так дає час через ці хитрощі Давидові властиво втекти від тих його переслідувачів. Потім, коли Саул настоює, щоб я навіть хворого Давида, бо Міхаль каже, що він зліг хворий, навіть хворого Давида привести до нього, то ці, очевидно, слуги Саула бачать, що їх обманули. І тут богонатхнений автор говорить, що оцей ідол чи домашній божок – це є так званий терафім. До речі, це слово завжди вживається в Старому Завіті у множині. І ці терафіми, як в розповіді, скажімо, тут про порятунок Давида, з одного боку, могли бути великі, але як ми побачимо в інші розповіді вже про Рахель, то вони були достатньо малі, яких можна було, скажімо, сховати під сідло. Оцей перший випадок показує, що серед речей Міхалі, якщо навіть не самого Давида, ми не можемо певністю стверджувати, були домашні божки, і це, ймовірно, відображає язичницькі схильності або доволі необачне наслідування культури язичницьких народів, які оточували Ізраїль. Цікаво, що біблійний автор дуже намірено порівнює поведінку Міхалі з поведінкою Рахелі, про які ми скажемо зараз трошки далі, бо обоє рятують своїх чоловіків від розлючених батьків, виявляють їм вірність. І попри ту таку чесноту вірності чоловікової прихильності, вони все ж таки, можна так сказати, дають оцю ложку дьогтю, цю розповідь, бо їхні чоловіки є вірними одному Богові, а вони раптом виявляють себе в певній мірі ідолопоклонницями. В книзі «Буття» в 31 главі, в 34 вірші є інша розповідь про Рахель. Каже автор книги «Буття», Рахель узяла домашніх ідолів та поклала їх у кульбаки верблюда і сама сіла на них.
Лаван же обнишпорив увесь намет і не знайшов нічого. Так само, як Саул ненавидів Давида, так само і батько Рахилі Лаван не любив свого зятя Якова, всіляко його обдирав. І вартує тут 31 главу книги «Буття» доволі довго прочитати, щоб побачити, що якби не Господь був з Яковом, той би його обібрав до нитки. І в певний момент Яків вирішив повертатися разом з своїми дітьми і дружинами на батьківщину, дочками Лавана. І одна з, властиво, з них, Рахиль, прихопила отих домашніх терафимів, тих божків. І це спровокувало поміж тим всім, що Яків відійшов від Лавана. Він був роками для нього слугою. Спочатку служив за Лію, потім служив за Рахиль. І Лаван, очевидно, був розлючений, що його зять-слуга, по суті, втік від нього та ще й забрав домашніх божків. Ми інколи можемо трохи спрощувати цю ситуацію, і одну, і другу, коли її читаємо, думаючи, що тут мова йде просто про якесь таке от банальне ідолопоклонство. Однак, я би не казав, що це мало би пом'якшувати ситуацію. Тут мова йде про певну закорінену культуру. І що я маю на увазі? Є такі знахідки в Нузі на Близькому Сході, є таблички з Нузі. І там є такий текст, в яких є багато текстів, які говорять нам взагалі про життя на Близькому Сході, також в Межиріччі. І там є різні такі випадки, закони, різні контракти про усиновлення, набуття майна, сімейної спадщини. І ті всі таблички показують передусім, що той, хто мав домашніх отих терафимів, тих ідолів, божків, той мав і право на спадщину. Одна з таких табличок, цих текстів Нузі, містить наступний текст. Якщо у Нашфі буде власний син, він поділить порівну з вулу, тобто мається на увазі статки. Але богів Нашфі візьме син Нашфі. Натомість, якщо в Нашфі не буде власного сина, то богів Нашфі візьме вулу. Тобто той, хто має отих домашніх божків, той має і право на спадщину. Очевидно, що тут вказується на те, що і одна, і друга жінка, будучи доньками видатних батьків, так, у випадку Міхалі, дочка царя, у випадку Рахилі, дочка, можна так сказати, відомого чи такого голови клану, вони, властиво, хотіли, хоч будучи жінками, мати право на спадщину, яка би принаймні перейшла їхнім чоловікам. Також можна це робити. Але все це вказує на те, дорогі сестри і брати, що попри те, що Ізраїль був монотеїстичним суспільством, попри те, що патріарх Яків і сам цар Давид, очевидно, мали тверду і непохитну віру в одного Бога, який також поступово відкривався в їхньому житті, вони утверджувалися в цій вірі, їхні найближчі родичі дуже повільно відкривалися на оце таїнство присутності єдиного Бога в людській історії. І Міхаль, і Рахиль, вони, очевидно, вказували на те, що окремі особи в історії спасіння вдавалися до компромісу з язичництвом. До речі, у випадку сина Давида Соломона це дійшло просто до страшної межі. Вчинок і Міхаль, і вчинок Рахилі показує, що вони з одного боку використовували ідолів для порятунків свого чоловіка, однак, очевидно, це вказано те, що в їхньому житті також було якесь духовне роздвоєння. І, очевидно, цей епізод вказує нам, що оця монотеїстична свідомість в історії старозавітнього Ізраїлю навіть в житті його найвидатніших постатей, вона, скажімо так, здобувалася дуже поступово. І тому ми, читаючи ці тексти, повинні бути пильними, щоб питати себе,
Чи в нашому житті також немає якихось таких пережитків ідолопоклонства? Я би радив вам для того, щоб ми могли якось так під іншим кутом зору подивитися на ці два старозавітні тексти, прочитати собі сьогодні послання до Колосян. Бо це послання, яке має всього-навсього 4 глави, які, до речі, Павло написав з ув'язнення, яке дуже перегукується з багатьма думками, які є в такому прекрасному посланні до Ефесян. Все ж таки, в цьому посланні до Колосян є наголос на абсолютну перевагу Христа. Бо це послання, з одного боку, Павло написав до міста, в якому він не засновував громаду, але про яке Павлові донесли, що в ньому твориться, знаєте, з християнської віри якась така синкретична суміш. Тому що деякі навіть називають оце вірування перших християн в Колосах як колоська єресь, де вони поєднали юдейські ритуали з якимись концепціями поганської філології, перепрошую, міфології і філософії. І тому, як кажуть деякі дослідники, християнству загрожувала небезпека перетворитися в теософські або гностичні домисли про так звані стихії світу. Під стихіями світу апостол Павло в цьому посланні має на увазі ангельські істоти, які, на думку колосян, проявляли свою владу над тими, хто підкорявся їм через народження або долю. І там, в Колосах, незважаючи на те, що хтось там з апостолів проповідував, лжевчителі, які там дуже швидко прийшли, почали запевняти, що християни повинні поклонятися не тільки Ісусові Христові, але що вони повинні також шанувати оцих ангелів. Якщо вони цього не будуть робити, вони є під постійною загрозою. Очевидно, що ми почитаємо оті небесні сили, архангела Михаїла і інші, так? Але ми їх почитаємо як тих, які доносять до нас волю Божу, виконують інші, але поклоніння віддаємо тільки одному Богові. І тому серйозність оцеї колоської єресі, яку Павло так дуже глибоко аналізує в цих 4 коротких главах, полягала в тому, що, на його думку, у мешканців Колосів пропадала свідомість абсолютної переваги Христа над усім тим, що ми можемо мати в нашому житті. І на початку властиво цього послання, зараз хочу вам його прочитати, є такий гімн про унікальність Христа вже до самого воплочення. В першій главі з 15 по 20 вірш тут Павло описує Христа як главу космосу і церкви, в якому живе вся повнота божества. Отже, з 15 по 20 вірш першої глави читаємо такі слова. Він – образ невидимого Бога, первородний всякого створіння, бо в ньому все було створене, що на небі, що на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті, все було ним і для нього створене. Він раніш усього, і все існує в ньому. Він також голова тіла, тобто церкви. Він – начало, первородний з мертвих, так щоб у всьому він мав першенство. Бо сподобалося Богові, щоб уся повнота перебувала в ньому, і щоб через нього примирити з собою все, чи то земне, чи небесне, встановивши мир кров'ю Його Христа. Отже, Павло хоче сказати, що колосяни не повинні боятися якихось там стихій духовних, тобто тих ангелів чи ще кого-небудь, тому що Христос знищив всяку супротивну силу, і в ньому ми знаходимо все, що нам потрібне на спасіння. Через діяльність Христа, через Його відкупительну смерть, через Його страсті, через Його воскресіння, ми назавжди звільняємося від страху перед всіма тими ворожими силами, які раніше мали владу над людиною. Тому у 2 главі, у 8 вірші цього послання до Колосян святий Павло перестерігає. Дивіться, щоб хто не захопив вас філософією, порожньою звабою, по переказові людському, по стихіях світу, а не по Христу. Той, хто є в Христі, тому нічого більше не потрібно. Йому немає потреби
задовільняти, знаєте, якихось ангелів, що просто ми от там боїмося, знаєте, або вдаватися до якихось різних практик, чи аскетичних, чи будь-яких, які часто, знаєте, люди робили з такої магічної свідомості. Якщо це не зроблю, все, мені, знаєте, кришка якась там, знаєте, все, я пропаду. Це така є ідолопоклонницька магічна свідомість, яка була присутня в язичників, які, маючи страх перед стихіями світу, їх обожествували і задобрили різними жертвоприношеннями. Павло наголошує тому, що у Христі нічого більше не потрібно. Потрібно навчитися звільняти своє серце через щирий жаль, через покаяння від всіх всякого непотребу, всякої нечистоти, всякого лукавства, щоби, приймаючи Божу благодать, його силою жити новим життям. Тому що через єдність з Христом ми стаємо новим творінням. Бо той, хто у Христі, той є нове творіння. Тоді все наше минуле, все, що тяготіло над нами, все, що роз'єднувало нас з Богом, воно вже не має над нами сили, коли ми є у Христі. Тому Павло у своїх посланнях понад 100 разів говорить цю фразу «у Христі». На Галичині, як і в будь-яких інших місцях, також можна часто побачити оце таке дивне і незрозуміле поєднання віри в одного Бога і різних забобонів, різних якихось таких практик, які вказують на недостатність нашої довіри до Бога, на нечітке усвідомлення того, що Бог зробив для нас у Христі Ісусі. Будьмо вдячні Богові за Його дар спасіння. Не ображаємо Його нашими сумнівами і думками про те, що хтось поза Ним може ще бути нашим більшим добродієм. І що хтось поза Ним над нами може мати якусь більшу владу чи силу і так далі. Диявол над нами взагалі не може мати влади, якщо ми йому не дозволяємо. Бо Христос є той, котрий переміг смерть і диявола. І тому, що як ми віддаємося в його опіку, ніхто над нами не може панувати і нічого нам не може зашкодити. Тому нехай приклад оцих старозавітних Міхалі і приклад Рахелі, які нібито роблячи добрі діла, все ж таки виказують оті певні моменти ідолопоклонницької свідомості, будь для нас пересторогою, щоб ми у своєму житті ходили простими дорогами, були вірними Богові і ніколи ніщо і нікого не ставили на одному рівні з Богом. Хай вам щастить! Христос Воскрес!